що миє там на тому обручі. А тепер, а там, де є центр той, віщ, то є Ісус Христос. І тепер ми всі, там сидячи на тому обручі, йдемо до Ісуса Христа, до центру. Але тепер звернімо увагу на таку невеличку дрібницю. Коли глянемо, само зрозуміло, що як ми там починали, так, можна сказати, трохи далеко один від одного, чим ближче ми до Христа, то ми також ближче один до одного. Ті шприхи сходяться разом. Отже, яка з чого наука? Я думаю, що це саме зрозуміло.